Привіт! Всі ми знаємо, що лід тане за температури 0 градусів за Цельсієм. А деякі речовини можуть змусити лід танути швидше. Ми вирішили влаштувати змагання між сіллю, цукром і чорним перцем. Нумо, з'ясуємо, хто з них найшвидший. Для дослідів ми підготували грудочки льоду і підфарбували реагенти барвниками. Так краще буде видно швидкість танення під їхнім впливом. Висипаємо сіль, цукор та перець на грудочки льоду. Чекаємо. Дивіться, сіль виривається вперед. Другу позицію впевнено утримує цукор. І зовсім ніяк не показує себе перець. Коли ми вивчатимемо хімію, звичайно дізнаємось, що реакції розчинення різних речовин у воді відбуваються з поглинанням або з вивільненням тепла. І будемо знати, чому ці речовини по-різному впливають на швидкість танення льоду. Найшвидше впоралася сіль. Другу сходинку займає цукор. І почесне третє місце отримує наш лінивий чорний перець. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!